Наші співробітники задокументували протиправну діяльність посадовця, підозрюваного в отриманні хабара за користування земельною ділянкою. За попередніми даними слідства, чиновник вимагав 20 тисяч доларів США від місцевого підприємця за укладання договору про тривале користування земельною ділянкою в центрі міста, яка призначалася для діяльності комерційних структур. Співробітник СБУ задокументували факт отримання фігурантом всієї суми неправомірної вигоди в межах кримінального провадження за частиною 3 статті 368 прийняття пропозиції або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу. Наразі тривають невідкладні слідчо-оперативні дії для встановлення всіх обставин правопорушення.